Глянь на неї, яка вона біленька. Це типа за місце? Ні. А як я буду грати там? Слухай, реально, як ти ну! Сережа, совсем уже. Дихання верх за першими ступи з руки. Сергій Яненко молодший виходить на рубіж. Чувак, у меня 41 было, что он говорит? А у меня 26, что сколько? Нет, это что вытянул? Стой, пока! Теперь открытие. Я просто 501 ВЛ, а крикет тонул. Я играл 3-2, вот он просто не знал. А ты посмотри, блин, где сосед? Thank you.
нажимаю, ну давай. Thank you.
fest. Ah!
28. Thank you.
нас таку пусту сорок. Ну, зробить ти, якщо я не дуже. О, дивиться, що паял. Через три бани. Через два бани. Я ще про то придивився.
Потім порахую. 50 Смотри, ну я
bellissimo. Bellissimo, ragazzi. L'ho presa. Ma chi? Перший Родіон
пари. Кумівство, да, чи що? Так. Да. Ні, нема кумівства. Нема кумівства. До фінальні пари, а Ричарко Ленко, Михайлюк, Подольчук.